Повітряна тривога, пошкоджені або повністю зруйновані будівлі і музика на центральній площі міста Ізюм. На майданчик в'їжджає вже знайома нам синя вантажівка. Весь натовп почав збиратися біля мобільної кухні. Волонтери роблять останні приготування. Доброго дня! Вас вітають мусульмані Крима і України! Куштуйте смак українського Крима! Сьогодні вас готують кримські татари! Вас вітають кримські татари, кусочок Крима! На роздачі разом з іншими волонтерами стоїть і голова Духовного управління мусульман Криму. Сьогодні символічний день для цього міста. Вони святкують 342 рік з моменту заснування цього міста. Місто Ізюм було під окупацією 7 березня, 10 вересня, місто Ізюм було деокуповано. Місто дуже було пошкоджено, багато руйнувань. І зараз ми тут годуємо мешканців міста Ізюм. Це маленький внесок в нашу велику перемогу. Я завжди кажу, кожен з нас повинен робити щось, те, що може, в змозі задля перемоги. І ми, як Духовне управління мусульман Криму, за підтримки та на базі Фонду національного добробуту Криму та Астем Foundation, за підтримки Меджліса кримськотатарського народу організували цю об'єднану ініціативу. В перші дні деокупації Ізюма влада повідомила про 450 знайдених тіл мешканців, 70% будівель зруйновано. За словами начальника міської військової адміністрації Валерія Марченко, місто оговтується від окупації, але цьому заважають періодичні обстріли. До окупації населення Ізюма налічувало більше 50 тисяч осіб. Зараз тут мешкають вдвічі менше. Не дивлячись на такі труднощі, люди знаходять собі сили посміхатися. У нас масові заходи заборонені, і ми точково по всьому місту локально ставимо і для дітей горки, ну і кухня ваша, дякую вам, що ви приїхали, допомагаєте нам в цьому святі. Невеличкі концерти теж по різним локаціям міста. Раніше, звісно, були великі святкування, ну а зараз так. В меню мобільної кухні сьогодні плов. Щоб нагодувати ізюмців, волонтери заздалегідь почали всі приготування. За один раз мобільна кухня може нагодувати до 1500 людей. Процесс как происходит? Замочили рис, порезали мясо. Процесс приготовления примерно около 4 часов. Замочили рис, жарим мясо, тушим, затем лук, морковка, заварили зирвак, залили, проварили. Все, зирвак готов, затем засыпаем рис, через час плов готов. Цього разу проект «Годуємо країну» роздав більше 1000 порцій. Ми раді вітати кримських татар, і ми дуже любимо своє місто. І пробачте, я трошки хвилююсь, що нам мер сказав, що відбудує все. І все нам, будемо жити хорошо, і ви будете жити хорошо. А Росія, смерть Російської Федерації. Спасибо, я не знаю, кримські чи мусульманські чи відкиляли. Ви добрі, щирі люди. Спасибо вам, що ви нам показуєте путь, нас спасете всім, що хлібочок кашки. Спасибо. День города, действительно. Спасибо, что организовали, конечно, такое, хоть в такой обстановке. Но и вам спасибо, что привезли, угощаете. Одразу після останньої порції волонтери проекту вирушили у місто Херсон. Там через підрив дамби мешканці затоплених районів терміново потребують будь-якої допомоги.